розвиток світового автомобілебудування, здається, досяг таких висот, що далі тільки небо. Царина літаків. Але виявляється, і на землі ще залишилось місце конструкторському подвигу. Європейське авто із Південної Америки. Абсолютно новий автомобіль, який пройшов випробування ралі Дакар. Позашляховик з рекордно низькою витратою пального. Перший пікап у модельній лінійці Volkswagen. І все це Amarok. Наша редакція першою провела тест-драйв новинки в умовах української зими. Ви дивитесь програму «АвтоЕво», яку далі продовжить тест-драйв. Сьогодні у нас на тесті пікап від Volkswagen на ім'я Amarok. Amarok перекладається як «кровожерливий вовк». От ми і спробуємо розібратися, чи є він насправді кровожерливим до пального. Volkswagen Amarok складають на аргентинському заводі в місті Пачеко. Втім, якість складання від цього ані трохи не страждає. Німецький порядок він і в Південній Америці – Ордунг. Виробники скористалися тим, що останнє ралі Дакар перекочувало саме на їхній континент і перевірили новинку на ділі, недалеко відійшовши від конвеєра. У тій гонці брали участь 35 пікапів Amarok, що виступали в ролі автомобілів підтримки команди Volkswagen Motorsport. Машини показали відмінну витривалість на високогір'ї на висоті понад 4 тисячі метрів, а також виявили чудові всюдихідні властивості в найпосушливішій пустелі світу – Атакамі. Тепер настала пора показати себе на підступних дорогах засніженої України. Білий колір кузова нашого випробуваного надзвичайно гармонує із зимовим українським пейзажем. Настільки, що можна починати з опису падаючого на поля снігу і плавно переходити до портрета Volkswagen Amarok. Зовнішність новинки не балує особливими рисами у порівнянні з колегами по класу. Власне, пікап і не може бути іншим. Кабіна та кузов. Спочатку модель, побудована на рамі сходового типу, пропонуватиметься лише з подовженою чотиридверною кабіною Double Cab. Дводверний варіант Single Cab надійде у продаж не раніше першої половини 2011 року. Чим вартий уваги Amarok, так це розмірами. Він обіцяє стати найбільшим пікапом, що поставляється до нашої країни. Його довжина становить 5,25 метрів, а це більше, ніж у Ford Ranger і навіть, ніж у моделі на базі UAZ Patriot. У цьому саме й запорука успіху моделі. Потяг слов'ян до прекрасного у вигляді великих автомобілів відомий усьому світові. Ще одна особливість новинки знаходиться прямо перед водієм. Комбінація приладів у Amarok така сама, як у малюка Polo, а центральна консоль від Golf Plus. Поки Amarok має лише дволітровий турбодизель з шестиступеневою механікою. Двигун швидко розкручується, відзначаючись малою інерцією, за рахунок чого агрегат видає не тільки пристойну потужність у 163 кінські сили, але й гарну тягу в чималому діапазоні обертів. Варто лише призвичаєтеся до роботи довгохідної педалі щеплення, щоб точно дозувати тягу на старті. Першу сотню Amarok долає за більш ніж пристойні 10,8 секунди, та й при обгонах мотор жваво набирає оберти. Двигун з системою живлення Common Rail та двома турбінами напричуд тихий, як для дизеля. Ні торохтіння, ні вібрацій. Втім, головна перевага цього мотора – рекордна паливна економічність. Не знаємо, як наші латиноамериканські колеги, але зі свого боку можемо підтвердити. Amarok на трасі з'їдає трохи більше 6 літрів на 100 кілометрів. Для українців, у котрих економія в крові, та ще й у посткризові часи, це також надто важливий показник. Версія новинки з постійним приводом FOMotion більше розрахована на їзду поганими дорогами. Для справжнього бездоріжжя існує варіант з повним приводом, що підключається, у цьому випадку є знижений ряд. З будь-якою трансмісією у якості опції може встановлюватися задній диференціал, що блокується. Функція Off-Road вмикається на швидкості до 100 км, але по байраках швидше і не поїдеш. Ходи підвіски Volkswagen Amarok доволі великі. Втім, коли колесо втрачає опору, електроніка пригальмовує розвантажене колесо, передаючи момент колесам, що опираються на ґрунт. Підвіска пропонується у двох варіантах – Comfort та Duty Suspension. Остання оснащена двома пакетами ресор. Перший працює постійно.
Другий вмикається, коли основний пакет ресор просідає і опирається на додаткові листи. Та й на рівній, але слизькій зимовій трасі автомобіль показав дуже високий рівень стійкості. Судячи з відгуків із Дакара, новачок почувається прекрасно за будь-якої стихії і на морозі, і у спеку. Унікальне для свого класу оснащення Amarok інтелектуальними асистентами останнього покоління дозволяє просуватися по бездоріжжю навіть малокваліфікованому водієві. Чи варто говорити, що ці водії складають основну частину групи ризику? Така допомога – ще один плюс, який творці Volkswagen Amarok можуть малювати на крилі свого автомобіля. Буквально вчора здавалося, що український пікапний простір надовго розділено між шанувальниками Nissan Navara та Mitsubishi L200. А сьогодні стало зрозуміло, що у цій компанії точно буде третім Volkswagen Amarok. А ось чи буде він першим, ми побачимо вже найближчим часом завдяки любові вітчизняних автомобілістів.